Депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик заніс міському голові Ігорю Поліщуку котлету, аби його проєкт рішення підтримали. Це відбувалося під час засідання сесії міської ради у середу 31 липня. На порядку денному якраз голосували проєкт рішення, який підготував Лучик. Це рішення мало б зобов'язати КП «Луцький комбінат шкільного та студентського харчування», який, як раніше повідомляв депутат, годує дітей за завищеними цінами, працювати прозоро. Тобто показувати усім ціни, за якими купує харчі. Проте воно вкотре не здобуло необхідної підтримки, адже «за» проголосувало лише 10 обранців. Кажуть, що коли питання виносять на сесію і постійно не голосують, то просто треба занести міському голові котлету. Ну, словом, я прошу вас передати котлету міському голові. Цей проєкт рішення вже розглядали не раз, і не раз воно чомусь не знаходило своєї підтримки. Хоч там врахували побажання і решти депутатів, і керівництва цього підприємства. Оскільки міський голова покинув сесійне засідання, то Андрій Лучик попросив передати йому котлету. Та й не абияку, а котлету по-київськи.